У центрі Кропивницького, просто біля мерії, сталося ДТП. Автомобіль ваз на шаленій швидкості вилетів на перехрестя і врізався в інший автомобіль від удару. обидві автівки кілька разів перекинулися, вилетіли на пішохідну зону, зачепили світлофор, дерево та перехожого численними забоями та травмами обох водіїв і пішохода шпиталізували. На місці ДТП усю ніч працювала поліція. Причини аварії з'ясовують.